Что-то упало. Ох, бля. Сальненько бьют. Це одно завше було, тільки що. Ми ж тільки що одній відсиділи. Тому закінчилось вже воно обратно. Фу, блядь. Ти не болісти? Ух ти, бля. Ні хрена собі. Они, блядь, в последнее время вообще охерели. Блядь. Снова бессонно. Що пишуть? Нічого. Балістика. Вони на картинку прислали, що вся Україна красна. Працював Іскандер. Що загроза по всій країні, а іменно Дніпропетровська область. Аж намальовано вибухи. Помаранчево, типа. Прошло вже, да? То есть можна йти спати вже, так? Так тільки що така ситуація вже була, і що це було тільки що? Ай, бля. Мене приїло вже. Туман по барабану їм, походу. Чотири десять. І соловейка співає, яка? Вже час десь приблизно бахкають, може трохи більше. Не спимо. З трьох часов ночі. А розбудило нас. Коротше, взрив розбудило. Ситуація. Не вгамується ніяк. Що знає, що там. Що там пишуть, Тань? То ніякого тут нарисовані вибухи. То всі так. Нічого не пишуть. Нічого? Поворачиваю і зробляю. Угу. Я пойму, на що, комар десь є, чи в мене чухається нога в одному місці. Так, де б він взявся? Ну...
Блін, холодно щось. Що за погода? Ладно, надіємося, що все буде добре. Птички співають. Як і прошлий раз. Після серії вибухів. Кукушка теж. Так, ладно. Уже сон перебили явно. Ой. Щось вони так по областях взялися. У нас вчора тихо було. Так в других містах гучно. Ну що там, Таня? Що вони кажуть? Нічого не кажуть. Тишина? Да. Спати не можна йти. Скільки ж можна до на роботу? Ой, я скоро на роботу сама. Ой, його холодно. Ракета моя робота куди не діється. Ні. Та ну, на роботі поспиш. Ладно, пішли. Угу. А що, загроза пройшла вже, да? Уже відбій чи не було? То який відбій? А скільки воно длиться, кстати, ця тривога вже? Тривога? Да. Тривога длиться вже почти 3 часа. 3 часа? 2,5. Ну, почти 3 часа длиться, да? Вона в час 44 почалась. 4.15. Жесть. Полтора часа, да. Ой, полтора, да, полтора. Все, я пішла. Да, іду сейчас і я вже. І ще ж не закончилось, да? Ні. Ну, отак, бачите. То що ж таке, чи комари кусив мене? Ладно. Пішов я відтихати.